Щеплення – це, мабуть, самий простий та дієвий спосіб захисту людини від інфекційних захворювань. Наш організм реагує на введену вакцину та починає виробляти імунітет від хвороб, що, в свою чергу, сприяє уникненню тих ускладнень, якими вони загрожують. В Одеському національному медичному університеті було презентовано наш український портал з імунізації, який розраховано як на професійних медиків, так і на майбутніх спеціалістів, що шукають різноманітну інформацію про вакцини та щеплення. В даному конкретному випадку ми презентували для наших здобувачів освіти, для наших колег національний портал з імунізації. Дуже важливе питання, яке на цьому порталі представлено дуже широко, і можна на цьому порталі можна знайти будь-яку інформацію, як для студента, так і для спеціаліста, починаючи з якогось такого науково-популярного рівня і закінчуючи професіональним, юридичним. І в широкому сенсі цього слова. Тобто, хто шукає, той знайде, а в даному конкретному випадку ми показали, де саме це можна зробити. Національний портал запрацював ще у квітні, у перший день українського тижня з імунізації. І це перший в Україні спеціалізований ресурс, присвячений будь-яким питанням вакцинокерованих інфекцій, щеплень та використання вакцин, що розрахований як на фахівців у сфері імунізації, так і на всіх громадян України. Сьогодні ми знаємо про те, що інфекційні хвороби легше попередити, ніж потім лікувати. І ми не говоримо сьогодні про вакцинацію, про імунопрофілактику лише вузьким колом, лише, зокрема, з інфекційних хвороб. Ми говоримо про те, що це запобігання смертності людей, наприклад, з хворобами серцево-судинної системи. І я думаю, що такий захід, який відбувся сьогодні, це крок нашим майбутнім лікарям для їхньої подальшої професійного життя. Це їм запорука, це значна допомога для них. Можливо, десь розв'язати якісь складні питання, отримати нову інформацію для себе, ну і просто бути професійною людиною. На жаль, наше суспільство часто стикається зі значними проблемами у сфері імунізації, такими як низький рівень інформованості, доступності та довіри до вакцин, недостатня кількість та складність процедури їх отримання. Саме тому так важливе інформування населення про ризики інфекційних захворювань та вакцинацію як спосіб убезпечити себе від них. Цей портал буде дуже корисним медикам, оскільки, особливо студентам, оскільки вони можуть ним користуватися щоденно при підготовці до навчання, до занять, до лекцій. Він працює постійному режимі, оновлюється. Крім того, там кожен може познайомитися з новинами вакцинації. Це від того, про які пройшли засідання, до того, що, наприклад, винайшли вакцину від якоїсь нової, не нової хвороби, взагалі винайшли якусь нову вакцину. Ви можете зайти в розділ «Експерти», і там є наші експерти, там експерти з усіх областей України. Ви можете задати питання будь-якому експерту, ви отримаєте на нього відповідь. Причому наша редакторська колегія, вона завжди відкрита до співпраці. Офіційний запуск ресурсу нашого стався наприкінці квітня, але вже до того, десь протягом року, ми працювали, збирали матеріали. А яка у нас мета? Мета у нас така, щоб як в усіх цивілізованих країнах, наприклад, там це Євроспільнота, це США і так далі, ось в усіх цих країнах вже існують власні портали з імунізації, де можна як пацієнтові, так і лікареві знайти всю інформацію про вакцинацію. І ось ми поставили амбіційну таку мету – зробити, щоб у нас було не лише як у них, а щоб у нас було навіть трохи краще. Присутні на заході мали змогу не тільки дізнатися про зміст, але й ознайомитися з правилами користування ресурсом, а також поставити свої питання координаторці проєкту та головному редактору національного порталу з імунізації. Останні подарували представникам ОНМЕДУ спеціалізовані брошури та тематичні видання щодо імунопрофілактики. Вважаю, що цей портал допоможе людям сприяти тому, щоб вони вакцинували своїх дітей, тому що я вважаю, що і мені важко дивитися на те, як мами хвилюються та не вакцинують своїх дітей. Це приводить до тяжких наслідків. Також вважаю, що лікарям, які будуть працювати з хворими, потрібно вакцинуватись, тому що вони без вакцини лікар може підхопити цю хворобу та передати її іншому пацієнту. Тому це найважливіше, щоб лікарі вакцинувалися в першу чергу.
Додамо, що національний портал з імунізації створено ГС-коаліція за вакцинацію завдяки підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в рамках проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який реалізується на підтримку Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я МОЗ України.